Вітаю з вами телеканал «Відкритий». Бажаю вам вдалого дня. Для вас працюють Марія Требушенко та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події четверга на цю годину дивіться далі. З переламаною гомілкою, але вже не в реанімації. В обласній дитячій лікарні повідомили, стан 15-річної потерпілої, яку збив мотоцикліст на вулиці Криворізькій, стабілізували. Аварія сталася по обіді 8 грудня. Мотоцикліст рухався в бік проспекту Металургів. У цей час на нерегульований пішохідний перехід несподівано вибігла дівчина. Відомо, зебру, що була тут раніше, перенесли на кілька метрів, але напівстерта розмітка залишилася. Дитина була доправлена в обласну дитячу клінічну лікарню в другій половині дня, 8 грудня. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди дитина знаходилася в тяжкому стані, але на ранок 9 грудня її стан стабілізували та вже перевели на лікування до відділення травматології та ортопедії. Наразі стан її прийнятний, інших травм, крім переламу ноги, немає. Поліція затримала дніпрянина, який порізав та побив 4 перехожих. Спершу поблизу житлового будинку у Шевченківському районі зловмисник побив 38-річного чоловіка та втік. Потерпілого ушпиталили. Згодом нападник порізав ножем ще 2 – 25-річного та 61-річного чоловіків. А пізніше неподалік 4 рази вдарив ножем у спину ще й 45-річного чоловіка. Постраждалого доправили до лікарні. Нападником виявився 34-річний. Річний місцевий мешканець. У нього знайшли ніж. Наразі вирішується питання про повідомлення про підозру та обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Наразі триває досудове розслідування. Поліціянти Дніпра затримали чоловіка, який виштовхнув свою дівчину з балкона. Йому повідомили про підозру за статтею «Навмисне вбивство». Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Нагадаємо, трагедія сталася 7 грудня на житловому масиві «Перемога» у штабному провулку. Там поблизу одного з будинків знайшли тіло дівчини. Правоохоронці з'ясували, вона приїхала на навчання з Харкова та орендувала квартиру в цьому будинку. Конфлікт між 20-річною потерпілою та її 28-річним хлопцем спалахнув у квартирі на 8-му поверсі. На емоціях чоловік штовхнув дівчину, і вона, не втримавшись, випала. Українців з порушенням слуху нарешті почують. З 2022 року заклади охорони здоров'я, які працюють за програмою медичних гарантій, зобов'язані забезпечити пацієнтам переклад жестовою мовою. Реалізувати цю програму медичним установам допоможе Українське товариство глухих. Їхні перекладачі допомагатимуть комунікувати з пацієнтами, які мають порушення слуху особисто чи дистанційно. Щоб виконати цю вимогу, медзаклад має укласти договір про надання послуг з перекладу на жестову мову. Такий договір можна підписати або з юридичною особою, або з особою-підприємцем. Ми не можемо укладати договір, якщо до документів, які подає медзаклад, не додали копію договору про надання послуг з перекладу жестовою мовою та свідоцтво перекладача. У нас переводчиків не так багато, як глухі, в області 2700 неслухаючих у нас на учеті стоїть. Плюс школи неслухаючих, садики, і по факту неслухаючих людей більше, ніж ті, що стоять у нас на учеті. А ми не можемо кожному неслухаючому, який потребує якоїсь допомоги, прикріпити переводчика. Одужало вчетверо більше, ніж захворіло. За добу на Дніпропетровщині зафіксували 471 новий випадок коронавірусу. Водночас виписали з лікарень 2034 пацієнта, повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Стабілізується ситуація загалом в Україні, кажуть у Міністерстві охорони здоров'я. Ковід діагностували в понад 12 тисяч людей, подолали хворобу майже 25 тисяч. УМО зазначають, щеплення – найліпший спосіб запобігти важкому перебігу недуги. Наразі регіони нарощують темпи імунізації. Зараз 45% дорослих українців вже отримали принаймні одне щеплення проти ковід. Щодо штамів, то омікрон в Україні не виявлено. Усі досліджені зразки свідчать про поширення варіанту дельта. Поява омікрону лише свідчить, вакцинація необхідна, адже нові мутації з'являються там, де низькі охоплення щепленнями.
Наостанок хочу зупинитися на темі фейкових ковід-документів. Нагадую, що міністерство ініціює відсторонення керівників тих медичних закладів, співробітники яких були залучені до продажу ковід-документів. На роботу зась. Відсьогодні нещеплених відсторонять від виконання службових обов'язків без збереження зарплати. Так вирішило Міністерство охорони здоров'я, а ще розширили перелік організацій, співробітники яких мають обов'язково вакцинуватися від ковід. Крім освітян та держслужбовців, імунізуватися зобов'язані працівники соцустанов, закладів, які надають послуги з реабілітації, а також стратегічних підприємств, зокрема «Укрзалізниця». Водночас звільняти через відсутність щеплення роботодавці не можуть. Як тільки працівник отримав принаймні одне щеплення проти COVID-19, то підстав для відсторонення або продовження його відсторонення від роботи немає. Отримання принаймні першої дози не вважається ухиленням або відмовою від вакцинації. У такому випадку він має бути допущений до роботи. Третя доза Pfizer нейтралізує омікрон. У фармкомпанії заявили, що їхня вакцина захищає від нового штаму коронавірусу, якщо щепитися нею втричі. Раніше ВОЗ заявила, вакцини проти COVID-19 повинні захищати від тяжкого перебігу хвороби в разі зараження омікроном. Експерти кажуть, новий штам найбільш мутований серед інших варіантів коронавірусної інфекції. Вперше його діагностували в Південній Африці у листопаді. Зараз омікрон вже зафіксували в 57 країнах світу. На висоті. Дніпровські спортсмени перемогли на Кубку України з черлідингу. На змаганнях у Харкові юні вихованки спорткомплексу «Ексклюзив» тріумфували в командному заліку. Також вони здобули 5 золотих, 3 срібні та 2 бронзові медалі і в особистих номінаціях. Хто вони, ці юні героїні турніру, дізнавався наш журналіст. Ось так легко і невимушено робить сальто і піруети 9-річна Анна Гаркуша. Від витончених рухів захоплює подих не тільки у глядачів, а й у суддів. На Кубку України дівчина здобула 4 медалі в командному та особистому заліках. Парити в повітрі – це кайф, каже чемпіонка. Мені дуже сподобалося виступати сольну номінацію. Мені сподобалось, тому що там не треба на під кого підстраюватися, прыгаєш сам. Мені дуже подобається літати на баскетосах. А це на вершині піраміди демонструє трюки 11-річна Марія Білодід. На змаганнях у Харкові вона посіла 2-е місце у груповому стані та 1-е в командному. Аби так на висоті кілька метрів робити різні технічні елементи, потрібні неабияка гнучкість і координація, каже дівчина. Ми вийшли і показували дуже багато трюків. Я в команді «Флайер» і мені потрібно мати хорошу гибкость і устойчивість, і рівновесие. Хто справжня акробатка, так це 12-річна Соня Шлома. На Кубку України спортсменка стала найкращою в особистій номінації соло. Робити сальто і винти – це круто, запевняє Соня. У мене була складна акробатика, сальто вперед, в переход рендат-винт, темпове сальто. І таким образом більше кількість акробатики я і виграла так. Не стримує емоцій головна тренерка колективу «Ексклюзив» Олена Клименко. На всеукраїнському турнірі її підопічні були на голову вище за своїх опонентів. Я дуже задоволена виступом своїх підопічних. Цього разу вони показали неймовірні результати. Наша команда була поза усякою конкуренцією. 14 балів вони виграли у інших наших суперників. За 6 років черлідинг офіційно стане олімпійським видом спорту. Тому ці дніпровські дівчата мають усі шанси здійснити свою мрію. То ми знаємо, що цей спорт став олімпійським видом спорту. Нас вже прийняли до олімпійської родини. І вже в 28-му році буде олімпіада вже буде за повною участю черлідингу. Наші маленькі діти якраз будуть мати змогу взяти участь у олімпійських іграх.
А поки чирлідерки готуються вдома до наступних стартів. Зокрема, Марія Білодіт, Евеліна Сидоренко, Карина Воробей і Аліна Шуміліна у складі юнацької збірної України наступного року вирушать на чемпіонат Європи з чирлідингу. Він пройде на початку липня у Греції. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, OpenNews, телеканал «Відкритий». Це остання інформація на цю годину. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим. Побачимось у наступному випуску новин.